23 жовтня близько першої години ночі уламки збитої силами ППО російської ракети пошкодили 76 будинків в Онуфріївці. 10 з них зазнали суттєвих руйнувань. Радіус пошкоджень становить понад кілометр. На щастя, обійшлося без постраждалих. Для того, щоб ліквідувати всі наслідки, з резервного фонду виділено 2 мільйони. Мільйон гривень селищна рада виділяє фізичним особам, а мільйон – це на всі будівлі, які належать селищній раді. За фактом обстрілу розпочали розслідування. Момент прильоту згадує Любов Маленікова, домівка якої знаходилась у 15 метрах від епіцентра вибуху. Я просто спала. Почувствовала, що полетіли стекла. Встала, зразу пішла до мами, чи вона жива, чи ні. Тоді вже почала трошки розуміти, що щось десь зірвалося. Жінку врятувало те, що під час вибуху вона зі свекрухою знаходилась у протилежній частині будинку, а її чоловік у цей момент був на роботі. Подумала, слава Богу, що не на хату прямо. Все, шифери. Камні все валялось, вікна чи стекло. За підрахунками родини, відновлення житла обійдеться у понад 200 тисяч гривень. Фінансово допомогти постраждалим обіцяла місцева влада. Потолки у трьох кімнатах потріскалися, просіли, на кухні теж потріскались, просіли. Дах підірвало на 2 сантиметри, тепер вище, ніж був. Від вибуху постраждали і тварини. Пса Маленікових дружка оглушив вибух. Декілька днів собака не їв та не реагував на людей. Будка знаходилася в 10 метрах від зриву ракети. Серед пошкоджених будівель – база зі збору та переробки вторсировини, яку в Онуфріївці відкрив переселенець Краматорська Хан Захітулла, аби тримати селище у чистоті. Сюди переїхав, врятуючись від війни, але вона наздогнала його вдруге, говорить чоловік зі сльозами на очах. Тільки почали і буквально вчора прилетіла російська ракета. І слава Богу, що ніхто не пострадав, тільки імущество. Ми взяли ось цю газельку у розстрочку у чоловіка, і от те, що залишилося від газельки. Не дивлячись на втрачене, Захід не падає духом. Коли в округ є такі хороші люди, успокаюють, це радує і дає нової сили, щоб почати по-новому все. Так що трудимося і будемо. Все буде Україна. Наразі комунальники та небайдужі жителі продовжують розбирати завали, а місцева влада та громадські організації займаються питанням відбудови помешкань. Марія Матінькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.